Чортова дюжина, чорна п'ятниця, відьомський день. Саме так називають п'ятницю 13-го забобонні люди. Цю дату вважають недоброю, бо вона нібито обіцяє нещастя. В Україні немає цьому традиційного культурного підґрунтя, але чимало людей з пересторогою ставляться до п'ятниці 13-го. Серед причин – фобію активно культивує європейсько-американський кінематограф та література. За статистикою, кожен четвертий житель України боїться так званої чортової дюжини. Серед них є і подоляни. З самого ранку якісь такі застереження, що щось, можливо, може статися. Але гарно помолилася, і я думаю, що Господь Бог мене збереже від всього лихого у світі, чого і вам щиро бажаю. Говорять, що якби трапляються різні, якби якісь таке, що якби ти його не очікуєш. Іменно от в п'ятницю 13-го, воно якби рідко буває, але буває. Науковці навіть придумали назву цієї фобії. Страх п'ятниці 13-го називають «Параска ведекатріафобія». Але психологи вважають, що містичної дати люди бояться безпідставно. Це звичайний день тижня. Звісно ж, є певні міфи, повір'я з давних давен, і залежить від того, як ми в це віримо. Ці думки, які крутяться в голові, про те, що щось погане, про те, що щось не вдасться, про те, що щось не вийде, вони проєктуються по суті. Тобто людина налаштовується на це, і звісно, воно так стається. Іначе бути не може, тому що людина цього очікує. Більшість подолян погоджуються з психологами і кажуть, що календар їхню долю не вирішує, тим паче 13-те число, яке припало на п'ятницю. Головне – налаштуватися на позитив, бо якщо себе запрограмувати на невдачу, вона таки станеться. Взагалі в це не вірю. Хто так каже, може тому і трапляється нещасливий. Для мене нормальний день. Все в нас в голові, і якщо ми будемо думати, що в цей день щось случається погане, воно обов'язково случається. А якщо не вірити в це і настроюватись на позитив, то буде все добре. Взагалі ніколи в житті не вірила в це. Ну, хоча бувало, коли з дівками ходили на танці, то страшно було додому повертатися. Але ні, я вважаю, що це звичайний день. Як себе настроїш зранку, як станеш, так і буде. Якщо положительне настроє людина себе, значить, буде все положительно. У 2017 році тим, хто все ж боїться чортової дюжини, доведеться пережити два таких дні. 13-те число припадає на п'ятницю у січні і у жовтні. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.